Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом протестувати цікаву палетку від польського бренду Hen. Палетка називається Good Vibes, кольорова. Також підготували від Lovely цікавий бронзеро-хайлайтер. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду! Як ви загалом, котики? У мене сьогодні перший день прийому антидепресантів, я поки що нічого не відчуваю. Але лікарка одразу й сказала, що десь на 14-й день я побачу якийсь результат, тобто ще чекати і чекати, тому я в такому стані намагаюся чіплятися за все, що бачу, надихатися всім, чим бачу, щось, що подобається, тому, напевно, лютий у нас буде з вами під гаслом робити те, що подобається, фарбуватися тим, що подобається, шукати щось найдрібніше, таке найнепомітніше, що от прям може подарувати настрій, подарувати посмішку. Я дуже полюбляю польську косметику, тому я вирішила сьогоднішнє відео присвятити польським брендам. У нас з вами тут Hen, трошки Lovely, а ну та й все. Так багато я притискала. Палетка Good Vibes. Мені її подарувала підписниця. Дякую тобі, Люба. У Hen це польський бренд, як я вже сказала. Є декілька видів палеток на 12 трефілів. У мене була перша Make My Day. Це нюдова історія. Огляд на неї був окремо. Можете глянути, якщо вам цікаво. Посилання залишу в інфобоксі. І Good Vibes це палетка з нюдовим вкрапленням. Але здебільшого це все-таки про колір. Тут дуже насичені матові кольорові, і червоний, і зелений, і колір манго, такий як персик. Сяючий якийсь просто відвал сраки. Вибачаюся за французьку, але дійсно наносиш ці блискітки і просто воно аж мерехтить, особливо під спалахом. Є підводні камінці у палетки, не без гріха, дуже сипуча, дуже розлітається, з нею треба вміти працювати. Тобто це не палетка, що ви купили і одразу вам зрозуміло все. Це палетка, яка може вам наробити біди трохи, там десь подсипатись під очі. Якщо ви спочатку наносите тони, тільки потім тіні, то, скоріш за все, вам доведеться переробляти обличчя. Банально, от зараз я палеткою не користувалася, напевно, більше місяця. І я відкриваю, вона вся в крошках. Я не розумію, як це працює. Вона ніби живе окремим життям. Я вас просто попереджаю, щоб для вас це не стало сюрпризом, якщо ви вирішите її замовляти. Я користувалася цією палеткою восени ще і ніяк не могла зібратися з думками, щоб зробити на неї огляд. Я робила якраз такі нюдові луки, і що прикольно, коли я в інстаграм виставляла сторіс з макіяжем саме цією палеткою, то ваша реакція була, що Маша, чим ти нафарбована, дуже гарно. І я погоджуюсь, дійсно тут гарні нюди, і сяючі є, і золотий, і такий лавандовий, от лавандовий, це просто шеф-кіс, як то кажуть. Ми сьогодні з вами будемо, напевно, по моєму луку ви вже здогадались, робити з акцентом на червоний колір щось. Я от сиділа з тіла, думаю, що мені хочеться, що душа моя благає. І мене осеніло, що я хочу щось червоне. Бо червоний – це такий бунтівний колір, щоб, знаєте, набратися сил. Тому будемо створювати щось креативне. Також від бренду Hen. Hen, як його правильно, прости господи, вимовляти. Самі поляки чомусь не кажуть Hen, як з англійської, якщо читати. Вони кажуть Hen. Напевно, Hen, Hen. Я постійно його по-різному вимовляю, мене саму це бісить, але ніяк не призвичаюсь, бо, знаєте, звичка залишилась, що Hen та Hen. Хайлайтер – це просто, напевно, дюб на Ariana Diamond Bomb. Багато брендів вже понаробили всяких підробок, чи надихнулися, верніше сказати. Дуже, дуже яскравий хайлайтер, дуже красивий і теж дуже сипучий. Якщо його набирати пухнастим пензлем, ви будете вся в блискітках, і ваш кіт буде в блискітках, і ваш чоловік, і вся ваша квартира. Таке окроплення блискітками. Від бюджетного бренду Lovely я придбала в Простор
прикольну штучку. Це нібито хайлайтер, хайлайтінг паудер з колекції Honeycomb. У мене рідкий хайлайтер також є з цієї колекції. Написано, що це роз'яснювач бронзуючий для обличчя та тіла. О, он воно що. Ну, я погоджуюсь, що це саме бронзуюча пудра, бо для хайлайту це за темна історія. Я хочу спробувати цю пудру, чим би вона не була, чи бронзером, чи хайлайтером, використати саме як бронзер. І що я не можу не відмітити? Друзі, це так смачно пахне, просто відвал всього. От я дуже полюбляю ароматизатори в косметиці, коли вони приємні. Я зовсім не проти, щоб вони були, але якщо вони є, то хай то смачно пахне. І я тестувала трошечки на такий нюдовий мейк, коли просто їздила в центр. І прикольно, що аромат залишається на обличчі, ну, напевно, ще хвилин 30. Нафарбувалася, і мені досі вважався оцей аромат, такий солодкий. І навіть не сказала, чим це пахне. Це ніби як мед якийсь. Я пам'ятаю, що на польському сайті читала, що вони хотіли, щоб ця колекція якраз пахла медом. І от щось таке вловлюється. Єдине, що я вам не раджу в просторі купувати лавлі, якщо вам щось подобається, чи подобається з того, що я показувала в оглядах, бо лавлі багато на каналі. В просторі просто з тими, це наліпки, скотч, так все заліплено, що я все, що не робила, максимум, що змогла отак от віддерти те пакування, все одно не виглядає воно як новеньке, хоча цей хайлайтер у мене буквально там днів 6 вдома лежить, і вже ніби йому років 5. Ну, але це такі мінуси купувати косметику в простор, там що не купуєш, на подарунок точно ні, якщо собі, то теж якби неприємно отримувати нову косметику, яка виглядає дуже потасканою. Бронзер мене сильно відволік, і я забулася про помадки від Хен. Велюр серія, у мене два відтінки, нагадаю вам про їх існування. Ми тестували з вами обидва відтінки в різних відео, ви бачили на мені. Не бачу номери, ага, 604-й то червоний і 606-й це такий трохи рожевий нюд. Досить прохолодний, але не занадто рожевий, щоб це був якийсь Барбі. Це прохолодний нюд з рожевим підтоном. Дуже прикольна формула, коли війна почалася. У багатьох, як у мене, були фаворити з білоруської косметики, саме з помад. І я відразу 24-го думала, чим то заміняти. І шукала класні аналоги, щоб було бюджетно, щоб кольори були прикольні. І тоді мені трапились оці помадки на сайті Єви, я замовляла, пам'ятаю. Ну, тобто помадам уже майже рік, і я ними з задоволенням користуюся. Вважаю взагалі чудовою тенденцією, що у нас на косметичному ринку все більше і більше з'являється саме польської косметики, бо польські бренди – це про якість і про невисоку вартість. Загалом, це якщо бюджет, якийсь мейс-маркет, Евалайн всіми нами улюблений, залюблений, Хен оцей, який я буквально тільки під час війни, вже після повномасштабного вторгнення спробувала, окреме місце всерденьку вже займає по якості, лавлі, вібо. Дуже хочеться, щоб тільки більше ставало цього всього, що в просторі, що в Єві взагалі в якихось наших магазинах. У нас і так їх не сильно багато, просто в Єві досі сидить стенд Vivienne Sabo, прости господи. Ну що, не можна його на щось польське замінити? Я думаю, що причудово можна. І звісно ж, котики, я не залишу вас без побажання гарного дня. Знаєте, що я сьогодні хочу зробити? Привітати нас всіх. Бо за вікном лютий, у мене все ще оце сприйняття реальності відбувається, що знову лютий, а ми все ще живі. Я, певно, була з тих багатьох, хто такий, так, якщо війна буде більше тижня, то все, я не витримаю. Тримаємось вже майже рік. Я думаю, що загалом лютий місяць хочеться присвятити навіть не саморефлексії, не ностальгії, а навпаки почуттю, знаєте, не назад дивитися, а дивитися вперед, дивитися в сторону перемоги, тобто не прожовувати от той весь страх, який і так був в нашому житті весь цей рік від початку повномасштабного вторгнення, а навпаки наповнюватися надією на краще, вірити в ЗСУ, підтримувати наших захисників і захисниць. У нас єдиний шлях. Ми не маємо права з нього звертати. Так, цей шлях тернистий, м'яко кажучи.
дуже багато перепон, дуже багато сил витрачається, але ми все ще тут і плануємо бути й надалі, бо це наша земля, нам є що захищати. Будьмо єдині, як ми були до цього. Разом до перемоги. Слава Україні! Підготовку обличчя до макіяжу я почну з олійки для губ, бо в мене тут все на світі покусане, поки зараз відключення світла було. Тут дуже холодно, я так рознервувалася, мені здається, що в мене зараз якийсь великий страх захворіти на грип чи корону втретє, ну нафіг то. І я, коли нервую, дуже часто кусаю собі губи, потім на то помада лягати відмовляється. Олія в мене від Ламель Lip Care Oil з вітаміном Е, тон 403 персик. На очі я одразу нанесу консилер від Color Intense. У мене відтінок 01 Ivory, це найсвітліший, він все одно мені трошки затемний. На те, що він окиснюється, просто він сам по собі не для білосніжок. Він світлий, але якщо ви не білосніжка-білосніжка, а просто така нейтральна якась. Я полюбляю цей консилер, навіть не дивлячись на те, що він мені темнуватий, як базу для макіяжу очей все одно дуже круто використовувати. Як кольорову базу я візьму помаду, ту саму, яку ми будемо використовувати на вустах, в 604-му відтінку червону. Бо мені здається, тут навіть не справа, чи то бюджетний бренд, чи то дорогий. Якщо ви працюєте з капризними кольорами, як червоний, зелений, синій, то кольорова база, чи взагалі якась база, вам потрібна. Якщо ви хочете більш-менш нормальний результат отримати, я оці помадки від Henno брала вже неодноразово на очі. Мені подобається, що це матова формула, але вона не така, що прям вам виїдає ту шкіру, що воно занадто сильно застигає. Дуже приємний матовий фініш, який хоч і матовий, але на очах відчувається комфортно. Перенесла помаду я рідним спонжем, а потім взяла синтетичний пензель і зараз з ним працюю, відтягуючи колір. Я ж не збираюся залишати помаду, як є. Вона у мене буде виступати в якості бази, тому мені не потрібен прям-прям сильний колір. Я тому пухнастим пензлем синтетичним. Важливо, щоб ви його потім змогли відмити. Пророблюю зони, де я буду потім накладати сухий продукт. Напевно, здебільшого макіяжі з червоним кольором асоціюються з Днем Святого Валентина. Але, от чесно, цього року я взагалі забула про це свято. Я кожного року його любила святкувати, але цього року лютий асоціюється зовсім не з тим. І прикольно, що, от, знаєте, нові часи, нові асоціації. Для мене зараз червоний колір, перше, що в голову приходить, це колір боротьби, колір протистояння, а ніяк не свято, де треба валентинки дарити. Звісно, кохання – це прекрасно, але про своє кохання можна нагадувати не тільки 14-го числа. Одразу ми з вами звернемось до відтінку сальса, певно. Я візьму такий плаский пензель від Sovard. Набираю сальсу, це прям червоний-червоний, він моментально переходить на пензель, але бачите, що відбувається? Він просто розлітається, навіть якщо пензлем так легко, ніби гладите той рефіл, не намагаєтесь вазюкати, а просто набираєте тендітно, от, все одно у вас все буде в цьому червоному. Зараз я набиваючими рухами створюю собі такий темний зовнішній куточок. Я хочу, щоб тут прям такий драма-ефект був. Супер темний, супер насичений. Сподіваюся, що червоний. Бо часто в палетках така біда, що червоний тільки в рефілі, а на оці якийсь малиновий вилазить. Але тут, мені здається, це прям червоний-червоний. Кайфуш. Беру більш пухнастим пензлем відтінок манго, який теж летить всюди. Я зараз вже, знаєте, так сіла рачки, щоб просто летіло на підлогу, я потім то вимила, а не на мої штані, бо я не хочу потім різнокольорово бути. От я навіть не знаю, що сказати з приводу цієї формули. Багато ж палеток, які пилять, правда, але от щось є таке,
що так дратує трошки більше, аніж це роблять інші бренди. І я не знаю, як в інших серіях палеток від Henno, але конкретно оці на 12 рефілів щось тут ніби не так. Ніби вони трошки не доробили. Якщо пару разів фарбуєшся, думаєш, та якось класний ж результат, буду терпіти ці борошна, а коли це постійно відбувається, тобто якщо ти часто береш палетку для використання в луках, там щоденний мейк створювати, наприклад, то просто сидиш, думаєш, так, коли ж це закінчиться. Назад повертаюся до червоного. Зараз маю створити тут м'якенький перехід з кольору манго в сальсу. Аж їсти, здається, захотілося, що сальса, що манго. Така смачненька палетка виходить. Червоний прям дофіга пігментований, дуже легко переходить. Я навіть не намагаюся якось багато з рефіла набирати пігменту, просто він одразу вистрибує вам на око. Я думаю, що якщо ви будете створювати зелений, дуже насичений лук з відтінком Emerald, то, скоріш за все, у вас теж буде дуже насичений зелений. У мене на лівій стороні ока щось таке дивне відбулося. На правій стороні начебто і непогана димка, а тут в мене червоний ніби підзалип. Як це взагалі можливо з настільки сухими тінями? Доведеться і з правої сторони піднабивати більше червоного, аніж манго, бо червоний такий капризулькін. Ну, я не розраховувала на аж таку кількість червоного кольору. Але найбуде, що ж там, потім буду форму тубідну підправляти серветкою. У мене тут всі щоки в червоному пігменті, подивимось, що потім воно застейниться, не застейниться. І що нам робити з таким макіяжем? Окей, тестуємо далі. Беремо відтінок Melody, він сяючий і ніби трошки рожевуватий і... Вище відтінку манго зараз будемо очі, не треба було додавати сяєння. Щось теж стільки пігменту, що у мене не напівпрозорий хайлайтерний відтінок вийшов, а прям жесть, скільки тут, що то, якесь рожеве золото. У нас тепер просто точно макіяж до брів. Знову в чат входить креативний креатив. Настав твій час. Я дуже хочу акцентним зробити відтінок зефір. Подивіться, який він прикольний в палеці. Але є у мене чуйка, що він от через цю сухість самої текстури без бази клейкої ніяк не ляже на око, тому я зараз беру клей для глітеру, трошки нанесу його поверх червоного, щоб у нас було до чого чіплятися сяючому відтінку. Мені хочеться, раз уж у нас так широко і так багато, не зупинятися. Зараз будемо все, що от хочеться в голові, те і реалізовувати на очах. Отже, набираю відтінок зефір. І зараз будемо його прямо розкладати на рухому повіку. Це ніби такий дуже темний дохром. І я думаю, що він буде класно з червоним, прям таку драму створювати. Важкувато набирати з рефілу так, щоб відтінок не сипався на підлогу, а переходив на пензель. Бо тільки доторкаєшся, воно летить в усі сторони і боки. На оці, мені здається, ще більше розкривається дохромність. Я отак от повертаюсь, і в мене тут і блакитний, і фіолетовий перелив. Я більш ніж впевнена, що якщо б я зараз наносила відтінок зефір на просто те, що у нас уже було на оці, тобто на суху базу з консилеру, з помадки, то відтінок би так гарно не виглядав. Зараз він насичений, він переливається так, як треба. Тому майте на увазі, що якщо у вас вдома немає ніякої клейкої бази, то, скоріш за все, сяючі відтінки не будуть працювати. А зараз побачимо, що у нас буде без клею для глітеру от в цій зоні. Сюди давайте візьмемо відтінок Glow.
це прям золото-золото. І без клею для глітеру спробуємо додати. Ага, щось я наврочила в на тому сенсі навпаки. Непогано виглядає золото. Приклеюється тут собі до шкіри. Але я не знаю, чи мені подобається на цьому місці золото. Та я якби вже наліпила, то що тепер думати, подобається мені чи не подобається. Головне, що відтінок переходить. Вирішила собі золото підняти догори. Тобто у нас золото буде йти і догори, і донизу, роблячи таке напівколо. Здається, що прикольний графічний елемент створюється. Зараз я візьму серветочку, поприбираю зайве. Особливо мене цікавить бруд отут у внутрішньому куточку. Я хочу без консилера просто серветкою собі допомогти і очистити тут зону, те, що я не хочу бачити. Тепер я хочу взяти відтінок іріс, бо він занадто гарний, щоб його ніде не використати. І десь на серединку ока знизу додати як сяючий акцент. Я прибиваю такою ніби доріжкою. Я не знаю, чи його зараз буде видно на такій темній базі. Думаю, зараз я дороблю макіяж очей вже без палетки, якісь там стрілочки пододаю, бо мені не вистачає якогось драйва. А все, що палетка мені могла дати, вона мені вже дала. Принаймні з тою кольоровою схемою, якою ми сьогодні бавились. Тепер час перейти до обличчя, тому я вже зняла сережки і зняла з вуст масло. Я буду комбінувати два тональних від Henu Praline та від Volare. Це обидва польські бренди, просто від Henu найсвітліший відтінок мені все одно затемний. Хоча формула тону прикольна, по скільки тут у мене використано? Напевно, 1/3 вже точно є. Через те, що тону стільки пішло, казати, що він мені зовсім не сподобався, було б неправильно. Тоді б я його зовсім не використовувала. Я зараз Volare взяла в якості аджастеру, бо він світлий. І мені здається, що класна буде комбінація саме з цих двох тонів. Швидесенько розподіляю тон. У мене ще залишки на руці є. Якщо мені буде замало того, що я перенесла пензлем, то зараз будемо потрохи додавати. Я хочу зараз створити таке легке-легке покриття, ніби тонкий шар, і створювати додаткові нашарування тільки в тих місцях, де у мене є якісь висипи, проблемки, які треба додатково замаскувати. Далі я додаю покриття вже консилером від Color Intense. Не питайте, чого я так багато нанесла. Щось понесло в якісь моменти і машу вже не зупинити. Я впевнена, що мені навіть мені на камеру стільки консилеру не треба, тим паче, якщо ви фарбуєтесь для життя. Іноді, просто коли камера з'їдає багато кольору і взагалі картинка не така, як в реальності, то багато тону чи консилеру – це непогано. Бо все одно, коли ви фарбуєтесь для фото чи відео, це зовсім інший макіяж, аніж макіяж для реального життя. Швидесенько запудримось. Я щось не підготувала сьогодні ні кремових рум'ян, нічого такого. Хочеться попрацювати всім сухим. Пудра у мене від Patrice Lido з колекції Malachite. До речі, якщо ви вперше на каналі чи просто не в курсі, всі деталі макіяжу, всі назви відтінків можна завжди підглянути внизу в інфобоксі, там все вказано по розділам, я на кожне відео то готую. Очі, обличчя, брови, губи, все є внизу. Хочу почати з бронзеру, бо він так смачно пахне.
Я відчуваю цей запах, у мене вже настрій підіймається в якомусь плані, бо з настроєм в цілому біда. Я хочу спробувати на такий досить пухнастий пензель, щоб у мене зараз бронзер не був якоюсь плямою суцільною, а просто як додатковий відтінок обличчю. А пігментація в нього то немаленька. Прикол цього бронзера в тому, вперше таки бачу, насправді, що тут окремі частки блискіток, так вони прям огромні. Це не бронзер з якимось підсвіченням делікатним а-ля сатиновим. Тут блискітки, які прям розлітаються по кімнаті. Я навіть не у всіх хайлайтерах такий розмір блискіток бачила. Але от щось в цьому є. Мені здається, якщо ви полюбляєте загалом прям дуже сяюче обличчя, то вам це може сподобатись. І тим паче я ніде у інших брендів подібного не зустрічала. Я взагалі кинулася на цей бронзер в просторі, бо при штучному освітленні магазину, ну так гарно виглядало, ніби от дійсно якийсь фенті б'юті, тобто там блискітки прямо в рефілі, вони на вас вистрибують, вони гукають вас, щоб ви їх придбали, якщо ви полюбляєте все сяюче, я купилась. На то плюс була велика-велика знижка, тепер я думаю, що я прямо занадто забронзувалася. Та я рідко взагалі роблю аж настільки виразний контур чимось, окрім рум'ян, останнім часом. Цікаво зараз буде на себе подивитися. Мені подобається, як розподіляється цей бронзер за рахунок якраз блискіток і того, що він суцільно сяючий, але навіть для такого поціновувача чи блискіток мені здається трошки too much. От трошки-трошки. Тобто це прям хайлайтер-бронзер. Не бронзер-хайлайтер, а хайлайтер-бронзер. І називається «Придумайте, як його використовувати самі». Рум'яна я також візьму сяючі від бренду Berry M. Це британський бренд. Вони в формулі запечені та ще й мармурові. Дуже дивна штуковина, бо я от купила ці рум'яна, мені так сподобалося вони в мережі. І я досі не розумію, що з ними не так. Нібито і пакування прикольне, от щось таке стильове. Але набираються вони дивакувато. На шкіру переносиш. Головне ж не тою стороною покрутити, звісно. Нібито і є рум'янець, але так треба нашаровувати. Все одно ефект не до кінця мені зрозумілий. Тобто це не з першого дотику кохання ні в якому разі, що ви бац-бац нанесли і у вас вже все гарно. Щось воно потребує часу. Для того, щоб роздуплитись, куди наносити, як наносити, яким пензлем. Хоча от я бачу, що зараз на комбінацію такого світлого тону і бронзеру прям прикольно виглядає. Тобто залежить від того, якого ви кольору. Звісно, треба не забути про хайлайтер, бо куди ж ми таку красу дінемо. Я беру доволі точковий пензель, щоб у мене зараз півщуки не сяяло далі, чим бачило, бо дійсно він і пігментований, і дуже-дуже яскравий. Переживаю, щоб зараз він не був мені засвітлий. Я спочатку переношу на шкіру і далі на одному місці ніби зашліфовую все, що у мене тут перенеслось. Я, напевно, зараз ще інший пензель візьму. Той самий пензель, яким я наносила рум'яна. І додатково ще більшим пензлем, бачите, намагаюся впрацювати в шкіру так хайлайт, щоб у мене він не виглядав, ніби сидить поверх шкіри. Просто тут настільки висока пігментація, настільки багато блиску, що якщо ви не будете якось його так от прям впрацьовувати, то дійсно спочатку буде заходити хайлайтер в кімнату, і тільки потім ви. Для носика я вже візьму пальчик. І спочатку поставлю одну чеканну монетку та іншу. Мені не хочеться, щоб ніс аж занадто сяяв, але якісь такі елементи мають бути присутні, бо у нас тут прям дуже багато того срібного сяєва. Хайлайтер у мене в відтінку, який він тут, 0,2. Ластер,
І там, по-моєму, ще був більш такий золотуватий. Мені здається, золото буде затемне, якщо ви білосніжка. Зараз ми закріпимо все фіксуючим спреєм. У мене від Revolution Fixing Spray Illuminating. Це той, що мені попався в адвенті, який надіслала Єзебра, Advent Makeup Revolution. Дуже прикольний спрей, але також не для всіх. Тут дійсно окремі блискітки. От написано Illuminating, це не просто, що він робить шкіру якоюсь насиченою. Тут дійсно окремі блискітки. Такий новорічний настрій в подарунок. Мені хочеться назвати цей образ якась готична снігуронька, бо образ вийшов такий драма і темний, але щось зимове тут вловлюється. Перший раз таке в голові тримаю. Готична снігуронька, чому б ні? Щоб закінчити губи, мені потрібен олівчик. Я візьму від La Mer 411 номер червоний. Оформлю цим олівцем контур. Це червоний, тому не треба базікати, коли ви ним працюєте. І тоді вже додамо помаду. Тепер беру велюрову помаду від Хен і заповнюю те, що я собі намалювала. Я завжди малюю новий контур від своєї анатомічної структури губ, бо в мене верхня губа значно менша, аніж нижня, тому я просто олівцем створюю собі новий контур. Мені здається, що така класична червона помада під цей мейк-очей якось не дуже виглядає, тому я спробую зараз її затемнити. Щодо самої помади від Хену, давайте спочатку про помаду, поки я її не перекрила. Це формула велюр не просто так названа. Це не класична матова помада-застигачка, то, що ви нанесли, і ви забулися, що у вас вона взагалі нанесена. Ця помада комфортна, от в чому її прикол, так би мовити, це те, що вона настільки тоненьким шаром наноситься, наскільки ви можете собі уявити, я її зараз взагалі не відчуваю. Але через те, що це не прям мат-мат, це як бархат якийсь, от... Бачите, вона переходить. І якщо навіть довго-довго сидіти, є момент, що це на стійкість, прям залізобетонна, це про комфорт і про стійкість. Але це не стійкість, що ви нанесли і забули. Це той випадок, який треба брати з собою в сумочку. Я не думаю, що це погано. Навпаки, на зиму це прикольно, бо у вас губи нічого не стягує, вам ніякого дискомфорту не приносить носіння цієї помади. Тобто це формула для тих, які полюбляють стійкість, але не таку, щоб вам хотілося себе то здерти. А помадка у мене від Essence. Це колір якийсь такий дивний. Hot Cocoa and Fuzzy Socks – це лімітка щось там до якогось нового року. Старенька помада, я її використовую в якості затемнення. Тобто я беру якусь нюдову помаду і затемняю потім Essence. В період Геллоуіну ми з вами так робили. І зараз хочу затемнити оцю червону теж оцією манюнькою. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a
a good day. Тож дякую, друзі, що додивилися відео аж до цього моменту. Мене дуже надихає ваша підтримка. Кожен коментар, кожен лайк, я все бачу, все читаю. Якщо хочете підтримати мене фінансово, то залишаю QR-код банків Монобанку. Також активне посилання і номер картки завжди є в інфобоксі. Так ви можете підтримати мене фінансово, щоб канал залишався життєспроможним. І залишаю QR-код мого інстаграм, якщо ви ще не підписані і хочете залишатися на зв'язку трошки довше, ніж просто коли виходять відео. Давайте почнемо з палетки. Я не можу вам її радити через те, що з нею забагато мороки. Це точно не палетка, яку ви купуєте, і ви будете впевнені, що у вас буде прям кожен день рука до неї тягнутися. Це та палетка, яку, якщо ви захочете використовувати, то ви будете морально себе готувати, що зараз все буде сипатись. Так, буде пігментація, але багато але. Тому я вважаю, що за ту вартість, за яку я її бачила на сайті Єзебра, на жаль, я не знаю, які ціни в Польщі на цей бренд, але в районі 400 гривень, це, здається, навіть зі знижкою, забагато. Якщо от нюдова палетка, хочу їх порівнювати, бо у мене є з чим порівняти той самий бренд, вона теж сипеться, але нюдова історія – це завжди легше. Тут немає зеленого, там червоного, щось, що таке капризне. Коричневі, вони і в Африці коричневі, тут прикольні сяючі, ну тобто нюд такий собі нюд. Коли ви берете палетку зі складними відтінками, вам хочеться, щоб складні відтінки легко використовувались. В тому то і прикол умовного мідл-маркету, який допомагає вам в створенні креативного макіяжу, то ви платите за комфорт. Щоб вам швидко можна було нафігачити якийсь зелений макіяж, червоний, фіолетовий, синій та будь-який. Суть не в тому, що ви бюджетом не зможете зробити такий самий макіяж. Я маю на увазі ще більш бюджетнішими варіантами, що щось кольорове, неможливо наквецьте. Можливо. Але питання, скільки часу у вас на то піде. А тут виходить, що і палетка не прямо з найбюджетнішого бюджету, і забагато забирає на себе часу. Тобто, я не знаю, коли я там сіла знімати, зараз яка 12-та ночі, друзі, у нас скоро вимкнення, давайте закруглятися, щоб я знову не дознімала відео від акумулятора машинного. У мене тут вже якийсь кавардак, пензлі всюди, 3 години виходить, ми з вами ото сидимо. У мене зазвичай прям фул відео, вже коли я вам макро знімаю, це години-дві, бо я вже просто, ну знаєте, навички набила, і я знаю, що за чим іде. Сьогодні, виходить, ми з вами засиділись. Так, бронзер. Мені подобається. Я не впевнена, що я зможу таке вигулювати прямо на вулицю, ну бо це прям дуже сяючий бронзер. Мені цікаво, як це буде в кадрі виглядати, чи камера вловлює, наскільки я прям такий мідний тазик. Для якраз таки відео, мені здається, це красиво. Бо от при софтбоксах шкіра така прям... Тобто це макіяжна іграшка для дорослих дівчаток, які люблять створювати якийсь креативний контент в соцмережі, певно сподобається. Плюс аромат. Ох, напевно, я б навіть такий парфум на себе прискала. Це солодко, приторно, але не банально. З хайлайтером теж не все так однозначно, бо коли я тільки його купила, і в мене тоді не було умовних аналогів оцих хайлайтерів, там де купа різних блискіток, мені здавалося, що це просто знахідка століття, я його окремо фотографувала аж 2 рази, ну прямо гарно. Зараз у мене і Відвібо є такий, 2 Відвібо, напевно хотіла сказати інший бренд, але у мене 2 виходить, 2 лімітки від одного та самого бренду. Не суть. У мене є щось інше від інших брендів, аніж Diamonds від Henna, і тут колір викликає у мене сумніви, бо мені здається, якщо я не нафарбована своїм найсвітлішим тоном, то на мені оцей хайлайт сидить прям дуже поверх шкіри, хоча нібито після фіксуючого спрею і гарно. Можливо, навіть його піднашарувати. Це дуже гарно, це дуже багато блискіток, але от знаєте, це не однозначно. Сидиш і от прям думаєш, ну нібито красиво, нібито все окей, а щось от щось не так. Помадки я люблю,
щиро можу вам радити, але прикол в тому, що я їх використовую навіть частіше як базу для креативних мейків кольорових, аніж на вустах. Тобто у мене ці помади більше на очі мажуться, бо дійсно комфортно, не стягує завдяки тому, що це матова формула, але не така, що ух, вам, знаєте, шкіру кукожить в непонятне місиво. Ні, тут все дуже комфортно. Взагалі тут заявлено, що це мат ліп тінт, тобто щось вони таке накуролісили, що це не класична матова помада. Дуже прикольно, не дуже стійко. Якщо казати, чи є щось краще на ринку, ну, напевно, є. Але за їх бюджетну вартість, я думаю, можна пробачити їм не капітальну стійкість. Тому, друзі, от таке у нас сьогодні щось незрозуміле, нібито і похвалила, нібито і посварила. Я загалом рада, що я нарешті дісталася до тої палетки, як Good Vibes, бо після огляду Make My Day були запити на Good Vibes, бо в наявності, мені здається, вони одночасно плюс-мінус з'явилися на сайті Єзебра. На мейкапі не впевнена, що їх бачила. Я зараз мейкапу майже не замовляю, бо в мене дуже багато питань до білоруських брендів, які знову поз'являлися в їх асортименті. Я вже не кажу там про Belor Design, Stacy Alex. Я подивилася, думаю, та це ж бренд точно білоруський. Заходжу, пише «Білорусь». Я просто пам'ятаю, коли ще дивилася руснявих блогерів, то багатьом піар Стесі Алікс відправляли. Це, здається, якась блогерка, і у неї є цей бренд. І зараз на мейкапі отакі новинки. Ну що к чому? Які нахрен білоруські бренди новинки? Нам такого не треба. Тому я зараз намагаюся перетравити те, що відбувається із Євою, що досі Вів'єн Сабо завозять. Намагаюся перетравити те, що з мейкапом. Ну, у нас просто і ну що, замовляємо або з ЄС там натійно, що теж не зрозуміло, хто власник. Єзебра, слава Богу, хоча б цей магазин не шквариться, я дуже ним задоволена. Так, що я взагалі зробила цей ліричний виступ? Hollywood film? Розказуйте, які ваші враження, що б ви хотіли, чи, можливо, у вас є знахідки від брендів, які ми сьогодні з вами оглядали, які мені варто спробувати. Я завжди рада вашим порадам. Хочу проговорити те, що зараз відео виходять в середньому один раз на тиждень, я більше не вивожу. Окрім мого ментального стану, виключені оці аварійні, я просто виношуся. Люди всі, хто працюють дистанційно, то інтернету нема, то світла нема, як монтувати, як знімати, на голову не налазить. Тому, як тільки є можливість, і моя внутрішньоресурсна, і банально те, що у нас з електрикою відбувається, то я саджуся і знімаю. Рада була всіх вас бачити через екран. Хочу вам надіслати віртуальну обнімашечку, щоб у вас був гарний день чи гарний вечір, коли ви мене дивитеся. Пообіцяйте, що не будете ігнорувати сигнали повітряної тривоги, бо це дуже важливо. Русня все ще тут, вони все ще влаштовують геноцид нашої нації на нашій території. Сподіваємося, що скоро вони всі повиздихають. А ми з вами дуже скоро знову побачимось. Нових відео!